Вже нині, розповідає Ярослав Копча, планували запустити в роботу асфальтний завод у Березовиці. Проте через низьку температуру повітря класти асфальт ще не будуть. Тому наразі продовжують вирізати дорожнє покриття. Сьогодні спеціальна техніка працювала на вулиці 15 квітня. Від сьогодні ще поки що не можна, і тому що не дозволяє температурний режим. Температурний режим має бути хоча б плюс 15 градусів, а сьогодні станом на 7 годину ранку було плюс 3 градуси. Це дуже низька температура для виконання даних робіт. Тим часом готуватимуть до ремонту покриття інших вулиць. Відповідно, частково обмежуватимуть рух громадського транспорту. Завтра роботи продовжуватимуть на вулиці 15 квітня. В рух обмежений тільки. І практично тут на 15 квітня є 4 смуги руху, і перекрито 2 смуги руху. А двома смугами руху і здійснюється рух транспортних засобів. І тролейбуси відмінили, оскільки по технічних причинах виліти штанги не дозволяє їм минути спецтехніку. Починати класти асфальт на вже вирізані ділянки доріг планують 17 квітня. Проте все залежатиме від погоди. Потрібно, щоб було тепло та сухо.